Оптовий сільгоспринок на Кіровоградщині почнуть будувати уже наступного року. Інвестором зведення стане компанія «Креатив Груп». Про будівництво обласні керівники говорили з економістами із Польщі. Саме вони розробили концепцію оптового ринку для кіровоградців. Робота цього об'єкту створить нові робочі місця та підтримує сільгоспвиробників області. А споживачі матимуть продукти за зниженими цінами, запевняють інвестори. В следующем году есть планы его не просто начать реализовывать, а начать и закончить реализовывать, и создать проект. И, безусловно, здесь важно будет ваши плотные контакты, чтобы наш рынок, я хочу, кировоградский, был лучшим в Украине. И лучшим это не значит самым большим или самым дорогим. Лучшим это значит максимально подходящим к нашему городу, к локации и, главное, эффективно функционирующим. Мы зі свого боку зробимо все можливе, аби цей об'єкт став якомога ефективнішим для сільгоспвиробників. І я сподіваюся, що він сприятиме розвитку області і регіону в цілому.